Друзі, всім привіт! Мене звати Іван Лахтіонов і я керівник проєкту і напрямку Дозоро в Transparency International Україна. Так сталося, що цю річницю проєкту Дозоро я буду святкувати вдома, тому що буквально сьогодні отримав позитивний тест на ковід. Моє самопочуття сьогодні значно краще, ніж вчора, тому сьогодні вирішив розказати вам дещо про себе. Я насправді працюю в Transparency International України або з Transparency International України з 2016 року. Починалося все знову-таки, як і все моє життя, чомусь так якось вийшло, що я працюю в тендерах. Я починав з тендерів, працював в одному комунальному підприємстві в Києві, в тендерному комітеті, потім в державному підприємстві працював в тендерному комітеті. І коли я починав працювати в Transparency, все починалося з допорогової комісії, хто пам'ятає, допорогові закупівлі, які тільки починалися. І я тоді входив в комісію з оскарження до порогових закупівель. Пізніше я приєднався до невеличкої команди Дозоро, яка потім поступово розросталася. Тоді я аналізував закупівлі, знаходив приклади порушень, готували типові порушення, які, в принципі, зустрічалися в тендерах. І все це робилося з метою мінімізації цих порушень в майбутньому в електронній системі закупівель. Але от що цікавого мені запам'яталося, це те, що з самого початку мені було досить складно спілкуватися з камерою, з журналістами. І перша така велика закупівля, з якою мені довелося з цим боротися, це була закупівля Національною поліцією гібридних автомобілів. Я досить сильно переживав, чи дійсно там порушення. Я декілька разів перечитувався. Я не міг навіть сам повірити в те, що там є порушення. І пізніше до мене звернулися журналісти. Це був телеканал «Інтер», який захотів записати зі мною інтерв'ю. І для мене це тоді було дуже складно. Я дуже готувався, я все вичитував, я дуже сильно переживав, щоб я не сказав щось погано, не ввів в оману людей, як то кажуть, і таке інше. Що про мене не знають? Ну, напевно, що я в дитинстві був пожежником, доволі непоганим. Я з другом підпалив сусідський сарай. І його тушили всім селом. Все було добре, але мені потім трохи перепало. Для мене найголовніше в Дозоро – це люди, з якими я працюю. Я вас обожнюю.